світ потрібно змінювати, інакше він неконтрольованим чином почне змінювати нас самих, писав польський філософ Станіслав Лем. Ми пропонуємо діяти прямо зараз і розпочати з вибору найкращих товарів та послуг. Бо якість – це вимога сучасності і запорука гідного життя. Вітаю! Сьогодні у нашій програмі ви побачите промислові варіації на тему паштетів, чому їх рожевий колір має насторожити та як перетворити магазинний паштет в святковий кулінарний шедевр. При помощі паштета передімних стрижок можна приготувати походний торт в польових условиях. Ягідна просвітниця літа, про що може розповісти назва сорту полуниці та на що йдуть люди мистецтва, аби переконатися у її солодкості. А можна попробувати? Так, звісно. Такої клубніки я ще не пробувала. Кисло-сладенька, вкусненька. Недорогий та ефективний очищувач води, на що здатний фільтр глечик і завдяки чому йому вдається постійно збільшувати кількість своїх симпатиків. Набрали воду, закрили кувшин, буквально 5 минут і у вас вже около 1,5 літра води відфільтровано. З речами на вихід, яка валіза перевершить сподівання господаря в об'ємах свого вмісту та не підведе під тиском будь-яких факторів. Навіть коли машина буде їхати по цій валізі, він витримує, згинається, але не ламається. Епіцентр розваг та дружби. Що пропонують сучасні дитячі табори своїм вихованцям і в яких можна стати загартованим козаком? Ми ставимо намети, так як на Січі було колом, ставимо намети, вони там живуть в польових умовах. Ця історія трапилася у Франції у 1778 році. Король Людовік XVI вирішив здивувати гостей званої вечері новою дивовижною стравою. Фантазія кухаря не підвела, і він вигадав паштет із гусячої печінки. Ніжний і смачний шедевр ще довго вважався делікатесом винятково для аристократів. Нині паштет готують не тільки з печінки, а й з м'яса різних тварин і птиці, а також з грибів та риби. Детальніше – наші журналісти. Народившись у руках найвіртуозніших кухарів світу французів, паштет надійно оселився у нашому споживацькому житті. Особливо призвичаєвшись грати одну з головних ролей на пікнікових застіллях. Звісно, самостійною стравою паштет назвати важко, проте варто лише залучити трішечки фантазії і... Приміняють як удобне походне блюдо, яке можна завжди взяти з собою і з допомогою приготувати щось десь швидко і вкусне. Але вам може показатися, що... Это какое-то скучное и ничего интересного с этого сделать нельзя приготовить. Я докажу вам обратное. При помощи паштета продемонстрирую, как можно приготовить походный торт в польових условиях. Тож для туристичного торта нам знадобляться такі продукти: хліб український, 2 банки м'ясного паштету, пачка вершкового масла, огірки та зелень для декору. Берем наш хліб, розрізаємо на 2 части вдоль. То есть ділим на 2 таких больших коржа. З верхньої округлої частини знімаємо скоринку, аби майбутній торт був ніжнішим. Нижній пласт щедро змащуємо маслом, потім паштетом. Тепер беремо наш 2-й слой хліба, накладаємо сюди і мажемо його теж паштетом, маслом. Коли звичайний буханець чорного хліба починає набирати тортових обрисів, беремося за огірковий декор. Після намазування паштетом тепер необхідно красити наш печеночний торт. Для цього будемо використовувати зелень і огурці. Вуаля! Святкова альтернатива набридлим бутербродам – туристичний торт із паштета готовий. Даємо йому настоятися 30 хвилин і смачного. А поки ви перевіряєте у холодильниках наявність продуктів для вище продемонстрованого шедевру, ми завітаємо на консультацію до наших експертів. Тоді як французьких кулінарів під терміном «паштет» ховається асортимент різноманітних страв, у нас це звичайне м'ясне пюре з додаванням печінки та інших субпродуктів. По-перше, відрізняємо м'ясні та печінкові паштети. Вони відрізняються в основному вмістом печінки, бо та сама печінка є і в м'ясних паштетах у певній кількості, там 20-25%. І головне, відрізняємо способом приготування. Тобто консерви паштети або паштети, які постачаються в торгівельну мережу в запеченому вигляді.
Термін зберігання традиційних м'ясних та печінкових паштетів у класичних консервах – до 2 років. Така форма реалізації дозволяє не використовувати у рецептурі консервантів та інших некорисних домішок. Саме таким паштетам спеціалісти радять надавати перевагу у супермаркеті, тоді як запечені у полімерній упаковці зазвичай зберігаються лише до 1 місяця у холодильниках і за своїм складом та властивостями більше подібні до ковбас. Нині в Україні діють ДСТУ на паштети м'ясні та паштети м'ясні печінкові. Однак практично весь асортимент паштетів у роздрібній торгівлі виготовлений за технічними умовами виробника. Та фахівці розповідають, така ситуація не є критичною і не має впливати на якість кінцевого продукту. Якщо йти по канонах нашої стандартизації, то технічні умови вони повинні давати якість не гіршу, ніж національні стандарти. Вони можуть тільки уточнювати і покращувати деякі норми, які закладені в національних стандартах. Обираючи паштет у магазині, звертайте увагу на банку. Вона має бути рівною та акуратною, без підтікань. Сам паштет обов'язково однорідний, без цілих шматочків, світло-коричневого, сірого або бежевого кольору. Яскравий рожевий відтінок маси – ознака наявності барвників та домішок. Пахне правильний паштет натуральними спеціями. На смак характерно гіркуватий, печінковий. Найоптимальніший склад – м'ясо, печінка, вершкове масло, сіль та прянощі. У 100 грамах такого продукту більше 300 калорій, тому для охочих схуднути ця страва навряд чи буде доречною. У цілому ж паштет містить багато корисних та поживних елементів. Не є важким для шлунку і дозволяє зберігати відчуття ситості надовго. Найкраще вживати його на сніданок, переконують дієтологи. Учитывая, что паштет сам биологически там, ценный продукт, там очень много железа, цинк, калий, кальций, витамин А, Д, Е, все жирорастворяющие витамины входят. И, в принципе, биологическая ценность очень высокая. Вартість м'ясних паштетів різних виробників у супермаркетах коливається від 16 до 50 гривень за баночку вагою 250 грамів. Близько 120 тисяч тонн полуниці щороку вирощують в Україні. Проте цьогоріч фахівці очікують зібрати її на 3% більше. Пояснюють, приватні агрофірми значно розширили площі для вирощення цієї ягоди. Тому весняні заморозки, які знищили частину цьогорічного урожаю, статистику не зіпсували, хіба що термін появи перших ягід на ринку трохи затримали. Наші журналісти вже з'ясували, як вибрати найсмачнішу, а головне – безпечну ранню полуницю. Модель і вокалістка гурту «Jazz Up» Олександра Дячок веде активний спосіб життя, який, власне, і привів її на сцену. Співачка знає, що постійно на виду, а відтак стежить не лише за своїм голосом, а й фігурою. Тому і раціон також підбирає прискіпливо. Улюблений дієтичний смаколик співачки – червона перлина столичних ринків, її величність – полуниця. Наконец-то настало лето. Я люблю это время года не только потому, что тепло, потому что можно наконец-то купить клубнику. Вот я ее очень сильно люблю, поэтому я иду ее сейчас выбирать. У червні полуниця остаточно набирається червоного рум'янцю і повністю дозріває, тож чекає на своїх покупців. Олександра знає, на ринку можна не лише вигідно купити, а й дізнатись цікавенького про улюблені плоди. Скажіть, а що це за сорт? Є сорта мармеладні, є сорта землянічні. Це херсонська клубника, вона вважається як еко-клубника, тому що применяється біоудобрення сюди. Мармелада – солодка назва, яскрава, така ж сама і на смак. Соковита, ароматна і надзвичайно солодка. Це улюблений сорт нашої героїні. Відрізнити її за зовнішнім виглядом з-поміж інших зможе лише досвідчене око. А тому найкращий вихід – куштувати. А вона сладка? Так, да, звісно. О, спасибо большое. Клас. Велика і глянцева на вигляд полуниця манить своїм зовнішнім виглядом, але обережність зайвою не буде. Олександра просить показати документ, що підтверджує якість. Такий має бути у кожного продавця. От, смотрите, якщо норма допустима йде 150 мікрорентген, це по хімії, по радіації, то тут йде всього лише 40.
То есть это очень чистая клубника. Угу. Хорошо, спасибо большое. Полуниця на ринки Києва завозиться переважно із південних сонячних регіонів. Тамтешні погодні умови ідеальні для вирощування майже будь-якого сорту червоної ягоди. Сорт у нас називається ханея. Ханея? Да. А що це за сорт? Знаєте, такий сорт, дуже вкусний і сладкий. Да? А можна спробувати? Так, да, звісно. Такой клубники я еще не пробовала. Спасибо. Кисло-сладенькая, вкусненькая. Спасибо вам большое, спасибо. Я подумаю. Полуниця обов'язково повинна бути із зеленими плодоніжками. Без них смаколик псуватиметься в рази швидше. Сама ягода має бути цілою, колір насиченим, червоним. Жодних темних плям бути не повинно. Аромат яскраво виражений, полуничний. Малюнок у розрізі залежить від сорту. Наша гостя впевнено прямує далі. Здравствуйте. А по чому клубничка? Сколько? 45. О, 45. Да. Еще такой цены, честно говоря, не видела. Шлаграмм. Это не шлаграмм, мало. А скажите, а вообще что это за клубника? Одесса. Одесса? Да. Сладенькая, да? Да. Вкусненькая. Ну, сладкая, попробую. Да, можно попробовать? Да, вкусная. Спасибо большое. Олександра черговий раз у повній мірі відчула переваги купівлі на ринку. Співачка ягоди і розглядала, і нюхала, і куштувала, і врешті-решт напівситою повернулася до пані Ірини. Мармелада для Олександри поза конкуренції. Здравствуйте ще раз. Добрий день. Походила по ринку, у вас саме вкусна клубничка. А звісите мені? Так, да, звісно, вибирайте. Можна вибрати? Ще один вагомий плюс ринкових закупівель – можливість трошки знизити ціну. Наша співачка торгуватися ніколи не соромиться. А ви 5 гривень збросите? Ну, куди ще одінусь? Звісно, збросимо. Ну, хорошо. Это вам. Спасибо большое. Кушайте на здоров'я, приходите. Спасибо, до свидання. Вартість одного кілограму червневої полуниці на київських ринках коливається від 30 до 50 гривень за кілограм. Ще давньоєгипетські лікарі рекомендували своїм громадянам кип'ятити воду перед тим, як її пити. Вже тоді вони помітили, що брудна вода спричиняла хвороби, а іноді призводила і до смерті. Пізніше ті ж єгиптяни запропонували її очищувати. Для цього пропускали воду через кілька шарів льняної тканини. Так з'явився перший у світі фільтр для води. Сучасні виробники урізноманітнили ці прилади. Наші журналісти ознайомилися з можливостями фільтра глечика. Щодня доросла людина споживає до 3 літрів води. Якість цілющої з-під крану у багатьох викликає сумніви, а тому українці постійно у пошуках альтернативи. Наше героїня – не виключення. Ну, я взагалі намагаюся затримувати здорового способу життя, а от що стосується води, це взагалі з-під крана я категорично не п'ю, зазвичай купую. А нещодавно ходила до подруги в гості і побачила, що в неї фільтр. Взагалі це досить так недорого і зручно, так собі захотіла. Простим і зручним у користуванні є фільтр-глечик. Такий домашній помічник і гаманець суттєво не спорожнить, і водичкою якісно забезпечить. Його конструкція передбачає наявність лише 3 елементів – дві посудини і касета-фільтр. Ось це ємкость, куди заливається вода. В цю ємкость достається картридж і просто-напросто вкручується сам іменно картридж. Після цього картридж вставляється в сам кувшин, і під краном ви просто набираєте воду. Набрали воду, закрили кувшин. Буквально 5 хвилин, і у вас вже около 1,5 літра води відфільтровано. Безпосередньо посудини різняться лише своїм розмірами і дизайном. Можна підібрати на свій смак. А от до вибору самого фільтру картриджу слід підійти прискіпливо. Є декілька видів начинки таких касет, і відповідно призначені вони для різної води. Водопровідна, як правило, містить багато хлороорганічної речовини, внаслідок чого має присмак гіркоти. Картридж з активованим вугіллям його прибере, а якість води покращить. Хлороорганічні речовини, вони поглинаються поверхнею, розвинутою поверхнею активованого вугілля, як правило, засипається активоване вугілля. І в разі, якщо фільтр використовується постійно, тобто постійно він через нього проходить вода, є постійний протік води, то, як правило, така вода буде достатньо прийнятної якості.
Вода колодязна або з бювету у киян користується більшою довірою, але характеризується підвищеною жорсткістю. Це означає завеликий вміст солей, кальцію і магнію. Пом'якшити таку воду зможе картридж-фільтр на основі іонообмінних смол, кажуть експерти. Іонообмінні смоли, як правило, призначені для того, щоб забрати солі, кальцію і магнію, ну, а натомість вони збагачують воду іонами натрію і калію. Виробник, як правило, сам позначає спрямування того чи іншого фільтру, але інформацію про вміст вугілля або іонозамінних смол можна знайти на звороті або запитати у продавця. Чудово, якщо у складі побачити обидва компоненти. Перед покупкою зважте на термін використання фільтру. Ресурс 350 літрів, либо 3 місяці. Це якщо користується, скажімо, 2 чоловіка в сім'ї. Если 4 человека пользуются, то хватает на месяц. И если 3 человека, то, естественно, это максимум 2 месяца. Окремі моделі фільтрів глечиків оснащені зручним індикатором, який підкаже, коли картридж потрібно замінити. На ціну такий зручний додаток суттєво не вплине. І взагалі, якщо поставили собі за мету пити лише чисту воду, то цей домашній помічник лише заощадить кошти. В отличие от фильтрованной воды, которая продается, скажем, да, вот это в баклагах возят, ресурс этого картриджа, скажем, по цене, кассета сама стоит, грубо говоря, там 70-80 гривен, а хватает ее на 350 литров. Вот и сами считайте, выгодно это или нет. Ціна за фільтр глечик разом із картриджем варується від 200 до 500 гривень, в залежності від якості та ресурсу фільтра касети, а також об'єму посудини. У другій частині програми ви побачите, яка валіза варта статусу надійного партнера у мандрівці та в якому дитячому таборі вихованці набудуть знань, умінь та гарту. Далі у програмі дивіться про таке. З речами на вихід, яка валіза перевершить сподівання господаря в об'ємах свого вмісту та не підведе під тиском будь-яких факторів. Навіть коли машина буде їхати по цій валізі, він витримує, згинається, але не ламається. Епіцентр розваг та дружби. Що пропонують сучасні дитячі табори своїм вихованцям і в яких можна стати загартованим козаком? Ми ставимо намети, так як на Січі було колом. Ставимо намети, вони там живуть в польових умовах. $33 тисячі коштує найдорожча валіза у світі. Вона ще і найлегша, запевняють її голландські виробники. Вони обладнали її такою системою балансу, що скільки б речей у неї не помістили, здаватиметься, що ви котите предмет вагою у 25 грамів. Зроблена валіза із червоного дерева, парашутної тканини, натуральної шкіри високого ґатунку, що і додає їй захмарної вартості. Наші журналісти знають, як вибрати зручні та надійні екземпляри за більш дешевшою ціною. Гаряче літнє повітря насичується мандрівним настроєм. Думки легшають мінімум на тонну, а тіло прагне засмаги. Це означає, що час відпусток вже не за горами. Свого тріумфального виходу в аеропорт та на вокзал чекають і валізи. Цьогоріч у моді яскраві рожеві, бірюзові, коралові відтінки у поєднанні з суворими кубічними формами. У валізах прослідковуються певні тенденції. Тобто, якщо ми порівняємо там валізи 10 років тому і зараз, то тоді вони були горизонтальної форми, зараз більше вертикальної. І щороку є якась певна кольорова гама. Тобто, як і в одязі, так і в валізах вона присутня. Обираючи валізу, перш за все слід розібратися у їхніх різновидах та функціоналі. Тож, валізи бувають твердими, пластиковими або ж м'якими із тканини. Залежно від кількості коліс, чотирьохколісні спінери та двохколісні абрайти. М'які зносостійкіші у мандрівках і вміщують більше речей. Для вояжів поїздом взагалі краще брати тканинні сумки на колесах. Їх легше запакувати у багажні сидіння. Пластикові ідеальні для крихких предметів, найміцніші і відповідно найдорожчі зі спеціального плетеного пластику та карбону. Вона найлегша і найміцніша. Тут використовується надміцний матеріал кьорв. Це йде такий плетений пластик, який навіть коли машина буде їхати по цій валізі, він витримує, згинається, але не ламається. І якщо її підняти, то вона ну просто одним пальцем можна підняти. Тобто вага такої валізи 2,5 кілограми.
Окремо у валізному ряду можна виділити бізнес-направлення, стримані темні кольори та максимум функціоналу у вигляді додаткових кишень для документів та косметики, відділень для ноутбука чи планшета, чохла для костюму чи сукні. Є і лінійка для найменших. Цьогоріч витримана у модному діснеївському стилі. Мінімалістичні всередині, що забезпечує їм максимальну легкість. Вони, звичайно, відрізняються від дорослих, тому що вони дуже легкі. В першу чергу, як правило, тут використовується фарба, яка є нешкідливою для дітей. Тобто вона вся, всі ці валізи вони не линяють і, звичайно, вони дуже яскраві. Аби валіза довше зберігла презентабельний вигляд, їй можна придбати чохол і час від часу здавати до хімчистки. Вартість нової валізи сьогодні від 2 до 16 тисяч гривень. Та якщо трапилась несправність, не поспішайте бігти за новою. Фахівці з сервісного центру розповідають, ремонту підлягають практично всі деталі валіз. Та найбільше травм зазнають пластикові чотирьохколісні спінери. Лучше брати тканеві, щоб вони були двохколісні. Колеса должны быть спрятаны внутрь и защищены от удара. Тогда повреждений меньше будет. Аби валіза прослугувала максимально, а це 10-15 років, певна річ, котити її можна лише гладкою поверхною дороги. Табу – сходи, бруківка і навіть плитка. Слідкувати, аби захисна плівка не намотувалася на колеса і переставляти на нерівностях лише за бокові ручки. А більшість валізних замків, виявляється, покликані зберегти цілісність валізи при падінні і аж ніяк не вберегти від злодіїв. Найнадіжніші замки – це з TSA-ключом, який придумали після терактів 11 сентября і в Англії. Їх ввели для Америки і для Англії обов'язково просто. І ключі ті йдуть тільки у секьюріті аеропортів і у таможенників. Тобто ніхто відкрити його і досмотрити без санкцій не зможе. Ремонт валіз із заміною деталей вам обійдеться від 100 до 500 гривень. Свої правила є і у пакуванні валізи. Дизайнер Калія Сін ділиться секретами логічного, а головне – холоднокровного збору речей для літнього відпочинку. Лучше жінці взяти одну юбку, да, і пару-тройку каких-то майок или футболок, и тогда вы сможете уже тогда выкрутиться. И лучше возьмите какой-то палантин, какие-то украшения, что подчеркнет как бы ваш внешний вид, и вы будете очень уместно выглядеть в том же ресторане. На дно валізи варто скласти повсякденні речі, скрутивши їх у тугий рулон. Те вещи, которые вы хотите, чтобы они не очень помялись, или которые, в общем-то, очень деликатные, с кружевами, что-то очень красивое, за что вы переживаете, чтобы оно не потеряла свой внешний вид, или вы, может быть, вовремя не найдете где-то под рукой там утюг, а вам нужно очень хорошо быстро выглядеть, вы кладете наверх. Для взуття та прикрас краще завести полотняні мішечки, що дозволить краще зберегти їх під час мандрівки. Удачи вам в складывании и упаковке чемоданов и хорошего отдыха. Це сталося у Швейцарії наприкінці 19 століття. Пастор Герман Біон запропонував батькам відпустити своїх дітей у Альпи, де він навчатиме їх будувати курені, запускати повітряних зміїв, співати та грати в рухливі ігри. Так пастор поклав початок появі дитячих оздоровчих таборів. У нас їх розвиток ознаменувався відкриттям Артеку у 1925 році. Який відпочинок пропонують дитячі табори в сучасній Україні і які будуть найкориснішими для дітлахів – дивіться далі. Літо – час нових вражень, стиглих овочів і фруктів, шоколадної засмаги і, звісно, канікул. А які канікули без табору? Адже це ідеальний варіант під час трьохмісячної перерви у навчанні. По-перше, ваша дитина буде під наглядом педагогів. По-друге, дізнається багато новенького і корисного. Найпростіший варіант – шкільний. На сьогодні у нас заплановано відкрити 74 пришкільних табори. І в них буде близько 5,5 тисяч учнів перебувати в таких пришкільних таборах. Перевагою такого відпочинку є те, що ви знайомі з усім персоналом. Адже зазвичай у шкільних таборах працюють вчителі. А ваш малюк, в свою чергу, оточений друзями-однокласниками. До того ж, це так званий мікс табору і дому. Тож у вас буде час поспілкуватись. Ці табори працюють з 8 ранку до 18 вечора. Дитина може перебувати в таборі протягом дня. Вартість платівки коштує 550 гривень.
У вартість путівки входить трьохразове харчування, різноманітні екскурсії, а також відвідування мовних шкіл. Англійська, німецька, французька і в одній із шкіл навіть є грецька мова. Це такі чотири мови, які будуть діти вивчати в цьому пришкільному таборі. Чи планується у вашій школі табір і мовні курси, можна дізнатися на сайті Київської міської державної адміністрації. Якщо ж ви бажаєте чогось незвичного, зверніть увагу на автентичні табори. Козацький табір навчить вашого малюка народним ремеслам і з головою занурить до світу української історії. Вони вчаться спілкуватись з конями, керувати кіньми, а також доглядати за ними. Окрім цього, діти вчаться бойовому мистецтву гопак. І наші викладачі щодня їм проводять спеціалізовані заняття. Вони навчаються як бойових елементів, так і тренуються володіти зброєю. Маленький Володя минулим літом скуштував козацького життя. І тепер ділиться з нами своїми враженнями. Дуже сподобалось. У бойового гопака я навчився там. Ага, ну трохи. Я справді навчився фехтувати. Дівчата, в свою чергу, вчаться плести віночки, вишивати хрестиком, стріляти з лука і співати народних пісень. Відповідно до ідеї табору, проживання дітлахів максимально наближене до козацьких. Ми ставимо намети, так як на Січі було колом, ставимо намети. Вони там живуть в польових умовах, таких як козаки. От, але в цих наметах, звичайно, є і ліжко, і постіль, матрас, подушка, одіяло. Все, що треба, є, там тепло, зручно. Січове життя січовим життям, а обід, як кажуть, за розкладом. Малечу годують тричі на день. Харчування у нас відбувається в їдальні. От, облаштована їдальня. Харчування готують професійні кухарі. Місце табору постійно змінюється, адже організатори шукають місцевість, де можна як слід розгулятись. Ми кожен раз, коли табір облаштовуємо, ми підбираємо, щоб була річка або озеро, от, ліс, якісь пагорби, щоб краєвиди відкривалися. Подібний табір ідеальний для дітлахів віком від 10 до 14 років, адже допомагає малечі організуватись і стати більш самостійними. Для підлітків спеціалісти рекомендують дещо інший формат відпочинку. Акцент слід робити на навчання. Щоправда, у цікавій формі. Очень важно показать подросткам, что их ожидает во взрослой жизни. Все они думают о каких-то профессиях, думают о том, чем заниматься в будущем. Подібні табори знаходяться в місті. Підлітки дізнаються про тонкощі майбутньої професії, вчаться працювати в команді, а також стають справжніми лідерами. У таких таборах підлітки можуть попрацювати юристами, маркетологами, журналістами, економістами, дизайнерами або ж фотографами. Викладачі табору – діючі професіонали своєї справи, які роблять ставку на практику, а не на теорію. Вони настільки цікаві, вони так хочуть щось робити. Якщо їх увлечь, це просто вже готові інноватори і создателі. Зміна триває 2 тижні – з 10 по 14 годину дня. Вихідні вільні. Окрім програми табору, до путівки входять екскурсії. Например, на маркетинге у нас экскурсия истории киевского бизнеса, там на финансах, да, как жили и чем и во что вкладывали деньги киевские бизнесмены, да, то есть вот такие темы. И у нас всегда еще общий квест. Наостанок кілька слів про ціни. Найдемократичніший – шкільний табір, путівка до якого коштує 550 гривень. Автентичні розваги та бізнес-курси на одній ціновій сходинці. 3000 гривень за зміну. Кожен, хто домігся грандіозного успіху, скаже вам, що його життя змінилося саме в той момент, коли він вперше повірив у себе, казав американський проповідник Роберт Шулер. Повірте, що вибираючи лише якісні товари та послуги, ви покращите і своє життя, і своїх рідних. А як це робити в нашій програмі знову за тиждень? До зустрічі!